До коронавірусу, який вже активно прогресує у багатьох країнах, готові й в Україні. Зокрема, на Закарпатті в обласній дитячій лікарні створили всі належні умови. По-перше, у нас є створена бригада наказом директора КНП, де війшли лікарі, інфекціоністи, анестезіологи, терапевти, педіатри і так далі. Тобто, якщо дитина попадає до нас в лікарню з підозрою або з підтвердженням, це є бригада, яка зайшла, яка починає працювати, надавати допомогу, і вона вже автоматично опиняється в зоні карантину. Тобто є тут же на базі відділення створені умови, де вони будуть проживати 2 тижні, де вони будуть забезпечувати свою особисту гігієну, їхнє харчування і так далі. Якщо попадає хворий з підозрою, так? Один-два, значить, у нас ми закінчили буквально на днях ремонти мельцеровських боксів. Тобто це інфекційні бокси, де є окремий вхід. Тобто там є санвузол, там є душова, там є все. Тобто він туди зайшов, він більше ні з ким не спілкується. І автономний вхід, автономний вихід, все. Тобто в нас такі умови є. Зараз 4 такі бокси. В кожен бокс можна помістити по 2 чоловіка. Проте варто розуміти, що лікарня не є пунктом обсервації. Також ми маємо чітко розуміти, що це таке. Це є той останній оплот боротьби за життя. І ні в якому разі лікарня не може бути пунктом для обсервації, пунктом для карантину і так далі. Туди мають попадати хворі, яким не можна, або для яких неефективна буде амбулаторна допомога медична, в яких є загроза для життя. І цей резерв не можна використовувати бездумно. Карантин – це попереджувальні заходи, щоб уберегтись від можливої епідемії. Адже, за словами медиків, в Україні немає необхідної кількості ресурсів, щоб вилікувати велику кількість заражених. Мілан дає статистику, що у них на сьогоднішній день на апаратах ШВЛ знаходиться біля 700 чоловік. Мілан десь співрозмірний Закарпаття, 1 300 000 населення. Скажіть, будь ласка, 700 чоловік ми потягнемо на дихальних апаратах, у нас цих стільки не є. У нас 70 задавить із тим ресурсом, який у нас є. Саме тому від сьогодні по всій країні ввели карантин. Деякі батьки не розуміють, для чого закривати школи, садочки, якщо діти все рівно будуть контактувати між собою на вулиці. Вірус великий, я вже говорив, чисто молекула віруса. І фактично відстань 1,5-2 метри вже є безпечною для зараження повітряно-крапельним шляхом. Навіть якщо діти будуть гуляти на свіжому повітрі і кашляти, то це буде падати йому під ноги, а не попадати на вдихальні шляхи його товариша. А в класі ця ймовірність набагато більша. Медики стверджують, що цей вірус небезпечніший для старших людей. Пік смертності починається після 75 років. Ну, нам знову ж таки не особливо треба цьому радіти, бо 75 років в Англії і 75 років в Україні, будемо так казати, природній износ організму буде різний. Головне, не забувайте, що від коронавірусу можна вберегтись. Варто дотримуватись правил гігієни, зберігати спокій та при виявленні будь-яких симптомів повідомте свого сімейного лікаря.